Вже в Aria Motors абсолютно нову п'ятірку від BMW вперше презентували у Львові. Флагман баварської марки з індексом G30 – це сьоме покоління легендарного бізнес-седану. Елегантність та інновації на крок вперед. Концерн BMW інтерпретує своє розуміння потужності сьогодення. Дуже інтелігентна і скромна машина, мені таке подобається. Кайф BMW в простоті і в добрій їзді. Якщо відверто, я би вже на ній зараз і це виїхав. У новому поколінні бізнес-седану решітка радіатора вперше безпосередньо з'єднана із передньою оптикою. Низька лінія даху надає м'язистому образу купеподібний силует. Вона, власне, є для успішного бізнесмена, для рішучого спортсмена, і вона є для активного драйвера, який хоче себе відчувати юним, молодим. Найсучасніші технологічні рішення, інтелектуальна взаємодія та високоякісне оздоблення салону гарантує унікальні емоції за кермом та беззаперечний комфорт. Будь з BMW, будь з Aria Motors.